Говорили про підвищення якості медичних послуг, про історію і молилися за мир. Які заяви кандидатів у народні депутати лунали за тиждень до виборів, почуєте в рубриці «Україна обирає Раду». Народний артист та лауреат Шевченківської премії Анатолій Паламаренко святкує 80-річчя. Артист запам'ятався радянському і українському глядачу взірцевим читанням драматичних творів та віршів. В репертуарі артиста твори Остапа Вишні, Тараса Шевченка, Миколи Гоголя, Олександра Довженка та інших. Привітав ювіляра і Олег Ляшко. Для мене велика честь, коли з такими видатними людьми в один час живемо, в одну епоху. 80 років, звісно, це поважний вік. Дай Боже, ще багато років. І ви радували українців, і нас радували. Я вас відчуваю оту нашу людину, від нашої землі. Я думаю так, ви дуже гарно наш народ відчуваєте, дуже велику енергію віддаєте, щоб захистити. У вас якось так природа сотворила, що ви на захисті. На захисті наших людей справжніх, які є носіями нашої культури, нашої мови, нашої історії, наших традицій. Знати свою історію, увіковічнити пам'ять мільйонів українців, які загинули під час Голодомору 32-33 років – справа честі кожного, переконаний Володимир Гройсман. 2 роки тому він, як прем'єр, активно долучився до розбудови національного комплексу «Меморіал жертв Голодомору». З бюджету тоді виділили понад $500 мільярда гривень. Ще $1 мільярд планують залучити благодійних внесків. Меморіал планують здати до 90-х роковин Голодомору у 2023 році. Як я прийшов працювати прем'єр-міністром, ця тема для мене завжди була близькою. Але я хотів щось зробити таке, щоб увіковічило їхню пам'ять. Ми сьогодні будуємо вже 2-й рік поспіль цей меморіал пам'яті. Ми зробили найкращий проєкт, залучили сюди найкращих світових архітекторів, дизайнерів, які будуть працювати над впровадженням цього надзвичайно важливого для нас національного. Я би навіть не сказав, що це проєкт, це меморіал, національний меморіал, який буде нести на віка оту біль, скорботу. Провести кадрові зміни в Міністерстві охорони здоров'я, підвищити зарплати лікарям та закупити нові карети швидкої допомоги, закликав владу кандидат у народні депутати Борис Колесніков. Сьогодні він зустрівся з працівниками Костянтинівської станції швидкої допомоги. Медики жаліються, нині вкрай не вистачає ані фахівців через малі зарплати, ані техніки. Зношені авто не можуть проїхати місцевими розбитими дорогами до віддалених селищ, та й переобладнати їх у реанімобілі вже не вдасться. Потрібна лише повна заміна. Поки ж держава їх не закупить, кілька швидких Борис Колесніков придбає власним коштом. Человек должен проучиться 6 лет, пройти интернатуру, чтобы пройти, получать 4000 гривен. Такого быть не может. Дорожные условия ужасные. И скорая помощь иностранного производства, к сожалению, не везде могут добраться. А эта проблема в селе остались в основном люди старшего возраста, так мягко говоря. Поэтому это проблема номер 2, материально-техническое обеспечение. Эту проблему мы постараемся решить сами за счет благотворительных средств. Помолилися за мир, Одесу та Україну. 5000 вірян сьогодні зібралися в Південній Пальмірі на священну ходу з нагоди Дня пам'яті апостолів Петра і Павла та Каспрівської ікони Божої Матері, покровительки Одеси. Взяли участь в молитві й політики. Міський голова Одеси Геннадій Труханов, нардеп Сергій Ківалов та очільник депутатської фракції опозиційного блоку Вадим Новинський. Молились, просили Пресвятую Богородицу, чтобы она даровала мир, долгожданный мир на нашу землю. А также сделала так, чтобы украинцы всегда относились друг к другу с любовью, с пониманием, с прощением. И всегда могли жить друг с другом в одном обществе, без распри, без какой-то ненависти, без злобы, а всегда жить в мире. Олександр Громов, сьогодні, канал «Україна».